мен був закладений до Данила з каменю. Це через те, що тут з цієї південної сторони був поганий камінь природній основа, тому десь її посилили так отаким рукотворним муром. Але коли тут не було заповідника, тут міг ходити хто хотіти, нищити, і тому десь так лише фрагмент стіни видно по дві сторони від двох бічних стін. Далі дає верх смереки, карпатська ялинка європейська, так? Це карпатська смерека, то там, ну от у вас дві поруч смереки, я думаю, що дуже такі рідкі. А там, де верх смереки, то там є цистерна глибиною в 4 метри. Цистерна, яка була видобана вручну. Ну і на випадок того, коли в подвір'ї, в головній цистерні 14-метрові отравлювали воду, то запас води був додатковий тут для утримання так облоги того періоду. Зовнішній контур оборони – це була дерев'яна стіна. Тут в камені, який називається крило, видно дві паралельні лінії. Туди вмонтовувалася стіна шириною в якихось там періодах 1,5-метрової ширини, 2-метрової ширини, висота до 10 метрів. Вона опоясувала тустань з усіх сторін навколо. Була дерев'яна стіна, далі та дорога, якою ми йдемо, залишки оборонного рову ви можете теж бачити, так, якийсь такий насип частковий теж був як бар'єр, тобто звідси фортеця Тустань боронилася так. Ну а далі можна тут на профілі бачити кам'яного смайлика, це те, що творила природа, тобто тут ніхто нікого не вибивав те обличчя, це відбитки молюсків, водоростей, так, і тут вже собі доуявляєте істоту, як хочете. За тим кам'яним смайликом ховається дзеркало. Його залишили учасники 3 роки тому назад, учасники фестивалю середньовічної культури. Тут кожні перші вихідні серпня йде фестиваль, великий трьохденний фестиваль, куди з'їжджаються реконструктори не тільки з України, а й з Білорусі, прибалтійських країн, і вони тут 3 дні змагаються, кінні бої, піші бої, вони тут лишають щось після себе. Оті стріли, коли ви йшли по дорозі, були такі великі забиті в землю стріли. Це символ так міці фортеці Тустані, та дзеркало теж з того часу. Воно викривлене, ви його просто потім назад вертатися не будете сюди, ви не побачите, просто звертайте на нього увагу зараз.